Вони першими виступили проти агресора. Сьогодні в Україні відзначають День добровольця. Поки не з'ясують причини авіакатастроф, до заборони польотів Boeing 737 MAX долучилися США. У Нью-Йорку застрелили ватажка одного з найбільших мафіозних кланів родини Гамбіно. Про все це у найближчі півгодини в ефірі новини. Я Олександр Васильченко. Добрий день. Двох українських військових поранено минулої доби на Донбасі. Ворог двічі відкривав вогонь по позиціях армійців. Зі снайперської зброї бойовики атакували поблизу Мар'їнки, а по Авдіївці били зі станкових протитанкових гранатометів. За даними розвідки, одного окупанта знищено, трьох поранено. Понад 4 тисячі порушень режиму тиші на Донбасі зафіксували в ОБСЄ від початку весняного перемир'я. Ці окупанти ведуть обстріли з усіх видів зброї, зокрема заборонених Мінськими угодами. Нагадаю, черговий режим припинення вогню набрав чинності опівночі 8 березня і є безстроковим. Росія грубо порушує права людини в Криму. Про це заявив Держдепартамент США. За його даними, на території півострова зафіксували викрадення, катування, залякування та незаконне поміщення в психіатричній лікарні. Крім того, окупаційну владу звинуватили в обмеженні свободи слова, а також системній дискримінації кримських татар та етнічних українців. Сьогодні в Україні відзначають День добровольця. Саме цього дня, у 2014-му, був сформований перший такий батальйон із 500 бійців, які раніше були у складі самооборони Майдану. 5 років тому вони зібралися на військовому полігоні в Петрівцях на Київщині для вишколу, а потім пішли на схід країни боронити державу від російського агресора. 162 армійці з першого підрозділу мають державні нагороди за мужність, 23 – посмертно. Добровольчий рух став рушійною силою українського війська, зазначив сьогодні президент. Та коли в березні 14-го стало ясно, що розпочинається війна, стало ясно, що під загрозою наша незалежність, що Україна фактично безоборонна, трапилось те, чого ворог точно і ніяк не очікував. Український народ миттєво самоорганізувався, а сотні самооборони Майдану в найважчий час для України прийняли рішення на себе взяти відповідальність за захист вітчизни. І колишні добровольчі підрозділи тепер інтегровані і до лав Збройних сил, і до Національної гвардії, і до інших силових підрозділів. Вони дуже добре підготовлені, вишколені, оснащені. Андрій Кортонов, герой війни і нашого наступного сюжету, побував у найгарячіших точках Донбасу, обороняв Донецький аеропорт. Він один із перших добровольців, які подалися на фронт у 2014-му. Як сьогодні живе ветеран АТО і про що згадує, знає Гліб Гаврилов. У нас такий девіз: ніхто крім нас. А хто піде захищати, крім нас? Саме з таким настроєм Андрій вступав до лав добровольців. У 2014-му, коли почалися воєнні дії, чоловік не раз ходив до військкомату, лише з третьої спроби його мобілізували, адже тоді за фахом Андрія кулеметник-навідник вже набрали військових. Мене взяли в третю хвилю. Ми прийшли на базу 95-ї бригади, нас створили новий батальйон, 90-й батальйон. До того, як потрапити на фронт, Андрій був цивільним, працював будівельником. Його рішення сім'я сприйняла не одразу. Я його підтримала. Мені, звичайно, страшно було. Я трішки з ним і спорила на рахунок цього питання. Але коли він мені об'яснив, що якщо він не піде, то не буде кому захищати державу. Чоловік побував у найгарячіших точках на сході, обороняв Донецький аеропорт. Розповідає, морально був готовий до можливих випробувань долі. Значно складнішим стало пропустити війну крізь себе, а особливо болісно, каже, втрачати тих, з ким воював пліч-о-пліч. Всі думали, що вони знають, як це втрачати друга, але оказалось, коли пройшли перші перестрілки, перші падіння міни і перед тобою вбивають твоєго товариша, ніхто к этому не був готовий. Страшніше, як смерть, нічого немає.
как бы я считаю, что войну можно, ну, нужно останавливати любим способом. Утім, на фронті Андрій знайшов справжніх товаришів і досі підтримує з ними теплі стосунки. Повернувшись зі сходу 3 роки тому, відкрив власну справу. Сьогодні він люблячий чоловік і батько 2 синів, однак переконаний, якби його призвали зараз, не роздумуючи, знову пішов би на передову. Гліб Гаврилов, Дмитро Курченко, новини телеканал Інтер. Новий порядок виплат багатодітним сім'ям затвердив уряд. До 1 грудня сума зросте і становитиме майже 1800 гривень на одну дитину. Про це заявив міністр соціальної політики Андрій Рева. Гроші виплачуватимуть з 3-го малюка. Загалом цьогоріч на соціальне забезпечення дітей держава запланувала понад 2,5 мільярди гривень. Кожна багатодітна сім'я отримає на 3-ту, 4-ту, 5-ту і наступних дітей до 6 років щомісячну допомогу від держави в розмірі прожиткового мінімуму на дитину до 6 років. У Львові до реанімації з ускладненнями після кору потрапили 2 дітей. Зараз вони в тяжкому стані. Хлопчик, якому немає 3 років, перебуває на штучній вентиляції легень. І це попри те, що майже місяць в області триває масова вакцинація від цієї хвороби. Чому люди не поспішають робити щеплення, дізнавалася Христина Гашенко. У коридорі відділення інтенсивної терапії рідні хворого на кір хлопчика чекають лікаря. Мама та дідусь, ледь стримуючи сльози, жінка розповідає небагато. Каже, спочатку захворіла вона, потім занедужили 2 синів. Була дівчина з села, заходить переді мною, я заходжу в лікарню, ходила в аптеку, заходить вона переді мною, вона обертається, бачу, в неї висипка, в неї кір. З того часу до 2 тижнів в мене кір. Через 2 тижні після того, як в мене почався кір, діти захворіли. Старшому хлопчикові Наталі 4 роки. Зараз він в іншій львівській лікарні. Стан стабільний. Молодшому немає й 3. Дитина в реанімації вже 2-гу добу. Обидва не вакциновані. То дитина ще вже бавилася, що стало зле, і все, ніхто не той, то не дай Господи нікому. В обласній інфекційній разом із сином Наталі в реанімації 4-річна дівчинка. В обох тяжкі наслідки кору – запалення мозку. Коли їх привезли в лікарню, кажуть медики, у дітей були судоми з омлінням. Особливо відмічається важкий стан у дитини хлопчика, якому 3 роки. В нього відсутнє самостійне дихання, неефективне порушення життєвих функцій. Є також наявний коровий гепатит. Тобто ускладнення найгрізніші, які тільки можуть бути при кору. З різними ускладненнями після кору до лікарні за 2 місяці потрапили вже 6 дітей. Хоча нині в області масово щеплюють дітей від цього інфекційного захворювання. Протягом місяця медики мали використати 50 тисяч доз, та поки що укол зробили 20 тисяч людей. Інші мають свої причини не щеплюватись. В це число увійшли люди, які за цей період перехворіли на кір. В це число увійшли люди, які ніколи ні від чого не вакцинуються, і в це число увійшли люди, які, в принципі, не реагують на звернення ні на медиків, ні на вчителів, вони і не погоджуються, і в той же час письмово вони не відмовляються. Львівщина серед лідерів за рівнем захворюваності на кір. Від початку року в області занедужило 4 тисячі людей, більшість із них – діти. Христина Гашенко, Юрій Голубінка, новини телеканал Інтер, Львів. У Чернівцях на хабарі спіймали викладача місцевого вишу. Співробітник кафедри військової підготовки домовлявся з працівниками військомату та лікарською комісією, щоб допомогти хлопцям ухилитися від призову в армію. За це просив 1500 доларів. Схопили здирника на гарячому. Йому загрожують до 10 років ув'язнення з конфіскацією майна. На Полтавщині працівників заповідника впіймали на браконьєрстві. Вони саме знімали сітки, встановлені на території Ніжньосульського природнього парку. Переконували, що то знаряддя браконьєрів, а не їхні. На підтвердження показали правоохоронцям акти вилучень. Щоправда, внесені дані не відповідали знахідці. У човнах екологи виявили майже 1000 незаконно виловлених рибин. За попередніми підрахунками, сума збитків, заподіяних державі, понад 100 тисяч гривень. І, відповідно, риба. На Рівненщині в Острозькому училищі під час занять розпилили невідому речовину. Кілька учнів шпиталізували. Подробиці інциденту далі в сюжеті. Матеріальний тиск 115 на 80. Для твого віку це є норма. Другокурсниця Марія в медпункті перевіряє тиск. Мені стало погано, мене голова закружилася, я пішла до медсестри. До Мар'яни Святославної, і вона мені поміряла температуру. У мене була температура 37, дали мені таблетку.
І тоді мене швидка забрала. Разом з Марією до лікарні забрали ще 7 учнів училища. Вони скаржилися на пирхоту в горлі, кашель та подразнення очей. За добу їх виписали. Стан їх був неважкий. Вони в нас йшли як легке отруєння інгаляційними парами. Це не є паралітичного дії, це не є довготривале отруєння. Це легке отруєння, яке легко проходить. Невідому речовину хтось розпилив у вестибюлі навчального корпусу. Як зайшли в самий корпус, ми відчули дуже поклов в горлі, і потім ми сильно почали кашляти. І потім ми зрозуміли, що це щось в повітрі, тому що кашляли вже всі. Інцидент стався після 5-го уроку. На той момент у цьому корпусі перебувало близько 100 учнів та викладачів. Перше, що приходить на думку, це евакуювати дітей, що ми зробили. Практично там більше 5 хвилин у нас не зайняло. Всі вікна, які в нас відкриваються, все провітрили. Ну, звичайно, були визвані і певні служби. Поліція та рятувальники обстежили територію закладу і дозволили відновити навчання. Більшості учнів пощастило, що на момент інциденту вони були на обіді. У нас у цей період була велика перерва. Ну, як ми її називаємо, обідня перерва. В основному маса дітей була в гуртожитку, вони обідали. Тут взагалі було пусто, не було дітей. Хто розпилив газ і який саме, поки що невідомо. Це намагається встановити дирекція закладу, з учнями проводять профілактичні бесіди. Ті студенти, які надихалися найбільше, зараз на лікарняних. Їм сказали, що сьогодні відлежатися, так як вони все одно були у лікарні, не вдома, не комфортна обстановка. Вони поїхали додому до батьків. Щоб батьки за ними спостерігали. Тим часом газову атаку в Острозькому училищі поліція кваліфікувала як хуліганство. За такі розваги жартівника, якщо знайдуть, можуть оштрафувати. Якщо ж він неповнолітній, платити доведеться його батькам. Сніжана Сидорук, Микола Василюк, новини телеканал Інтер, Рівненська область. 10 людей загинули внаслідок стрілянини у бразильській школі. 6 з них – діти. Трагедія сталася у штаті Сан-Паулу. 2 збройних підлітків увірвалися до навчального закладу вранці під час занять та відкрили вогонь. Після цього обидва вкоротили собі віку. Деталі злочину розслідують. Це сталося на великій перерві, коли діти обідали. 4 старшокласників застрелили на подвір'я школи. Потім злочинці зайшли в приміщення і попрямували до класу іноземних мов. Вони намагалися прорватися всередину, однак школяри разом з учителем зачинилися на ключ. Убивці наклали на себе руки просто в коридорі поблизу класу. Щонайменше 10 дітей загинули у нігерійському Лагосі внаслідок обвалу школи. Під руїнами опинились понад 100 учнів. Майже половину вдалося дістати живими. Усіх доправили до шпиталю. Решту шукають. Місцеві жителі зазначають, що 4-поверхова будівля перебувала у аварійному стані і ще торік її мали знести. Це сталося вранці близько 9-ї години. Ми всі жахнулися. Раптом почули бах і побачили, як падає будівля в комерційному центрі Ітафаджі. Усі збіглися, щоб допомогти постраждалим. Багато дітей були травмовані, адже на перших 2 поверхах розташована школа. Також тут був дитсадок для малюків. Чимало дітей досі лишається під завалами. Палата громад парламенту Великої Британії проголосувала проти виходу країни з ЄС без угоди з Брюсселем. Прем'єр-міністр Тереза Мей рішення парламентарів засудила і попередила їх, що відтермінує Брексіт, якщо ті не схвалять рішення, запропоноване урядом. Президент США Дональд Трамп розпорядився припинити польоти Боїнгів моделі 737 МАКС до з'ясування причин авіакатастроф в Ефіопії та Індонезії. Компанія-виробник підтримала це рішення і поширила його на весь світ. Раніше таке розпорядження запровадила Державна авіаційна служба України і всі держави Євросоюзу. Докладніше, Тетяна Логунова. Безпечне небо. Європейський Союз тимчасово закрив свій повітряний простір для літаків «Боїнг». Під заборону потрапили 2 модифікації моделі 737 МАКС. Відповідну директиву оприлюднило Європейське агентство авіаційної безпеки, і рішення відразу ж набуло чинності.
Експлуатувати літаки моделі 737 «Макс» тимчасово заборонено всім європейським компаніям. А також авіаперевізникам із третіх країн, які літають до Євросоюзу або в його межах. Скільки діятиме заборона, в директиві не вказано. Європейське агентство авіаційної безпеки чекатиме результатів розслідування причин авіакатастроф у Ефіопії та Індонезії. Крім країн Євросоюзу, експлуатацію цієї моделі заборонили ще в низці країн – Норвегії, Китаї, Ефіопії, Австралії, Сингапурі, Індонезії, Південній Кореї, Малайзії, Індії, Бразилії, Новій Зеландії та Туреччині. Кілька літаків після оголошення заборони буквально розвернули в повітрі. На моніторі ми побачили, що літак летить в іншому напрямку. Нас повідомили, що ми повертаємося назад із технічних причин, але заспокоїли, з машиною все гаразд. Уже потім ми дізналися, що цієї моделі літака заборонили польоти. А от у США та Канаді думки пасажирів із цього приводу розділилися. Так, в Ефіопії сталася трагедія, я щиро співчуваю родичам загиблих. Але на мої плани, на моїй подорожі це не вплинуло. У мене немає сумнівів чи відчуття тривоги. Мені трохи неспокійно. Зазвичай я не звертаю уваги, на борту якої моделі літака подорожую. Але тепер, коли за такий короткий період часу сталися аж дві авіакатастрофи, не знаю. Це треба ретельно розслідувати. У парку українських авіакомпаній літаків цієї моделі поки що немає. Але раніше кілька вітчизняних перевізників повідомили, що замовили машини типу 737 «Макс». Тетяна Лугунова, Павло Лисенко, Європейське бюро телеканалу «Інтер». Європарламент визнав Росію головним джерелом дезінформації в Європі. Задля боротьби з російською пропагандою депутати закликали розширити оперативну групу зі стратегічних комунікацій у північному структуру в рамках Європейської служби зовнішніх дій. Також серед загроз – Китай, Іран та Північна Корея. Міністерство закордонних справ Швеції викликало на килим російського посла через справу про шпигунство. Про це пише місцеве видання Dagens Nyheter. У відомстві від посла Віктора Татаренцева вимагали, щоб з країни поїхав один із дипломатів, якого підозрюють у збиранні розвідданих. Росіянин нібито мав зв'язки з громадянином Швеції, який ще з 17-го року шпигував на користь Москви. Нещодавно його затримали. Пола Манафорта засудили до 7,5 років в'язниці. Окружний суд у Вашингтоні визнав його винним у відмиванні грошей, а також в змові проти Сполучених Штатів. Нові обвинувачення висунула політтехнологу ще й прокуратура Нью-Йорка. Вони містять 16 пунктів. Найсерйозніші з них – махінація житловою іпотекою та фальсифікація ділових записів. У Грузії затримали двох ділків, які намагалися продати радіоактивний уран. Експертиза встановила, речовина містить ізотопи урану 238, які використовують під час виготовлення ядерної зброї. За 40 грамів злодії планували заробити майже 3 мільйони доларів. Затриманим загрожує до 10 років позбавлення волі. Звідки спритники дістали радіоактивну речовину, не уточнюють. Ізраїльська поліція та Служба безпеки України провели операцію та знешкодили мережу торгівлі наркотиками. Арешти відбулися в Ізраїлі та в Україні. Для цього правоохоронці залучили найсучасніші технології. Деталі спецоперації з'ясовував Антон Готліб. Слідство, точніше його прихована фаза, велося кілька місяців. Ізраїльська поліція разом із оперативниками СБУ виявляла канали постачання та розповсюдження наркотиків. Мережа була велика, діяла на території декількох держав, очолювали угруповання ізраїльтяни. Зловмисники розповсюджували наркотики за допомогою мобільного додатку «Телеграс» на основі телеграму. Вони сподівалися, по-перше, залишитись анонімними, а по-друге, розширити свою мережу збуту. Саме тому до розслідування цієї справи залучили спецпідрозділ поліції із кібербезпеки. Оперативники кажуть, це була справжня хай-тек-компанія. Прекрасно оснащена технічно, використовувала найсучасніші технології, і навіть керівництво було, як у великій корпорації, із бухгалтерією і відділом кадрів. Керував цією корпорацією ізраїльтянин.
У него были свои заместители, был заместитель по деньгам, по денежным вопросам, был заместитель по вопросам кадров, был заместитель по вопросам технологии. Они думали, что эта аппликация может дать им определенный уровень анонимности. Бізнес був розрахований на споживачів-ізраїльтян, які знаходилися за кордоном або в самому Ізраїлі. Причому для розрахунків використовували навіть криптовалюту. Обіг став гігантський – десятки мільйонів доларів. Були арештовані як руководителі цієї преступної групіровки, були арештовані члени цієї преступної групіровки, були допрошені ті люди, які займалися покупкою, розпространенням наркотиків посредством цієї аплікації «Телеграс». Під вартою вже знаходиться 41 людина. Це мешканці центру та півночі країни. Суд продовжив їм арешт і найближчим часом висунуть звинувачення. Представники ізраїльської поліції відзначають, що масштаби допомоги з боку українських колег у цій справі важко переоцінити. Антон Готліб, Сергій Ослендер, Близькосхідне бюро телеканалу «Інтер». У Нью-Йорку розстріляли ватажка мафіозного клану Гамбіно. На 53-річного Франческо Калі скоїли замах пізно ввечері на порозі його дому у Стейтен-Айленді. Він отримав кілька кульових поранень. Чоловіка доправили до лікарні, де медики констатували його смерть. Преса пише, що стрілець був у синьому пікапі. Злочин розслідує поліція. Мафіозне угруповання «Гамбіно» вважають одним із п'яти кланів, які контролюють організовану злочинність у Нью-Йорку. На США насувається бомбовий циклон. Ураган уже налетів на Колорадо і Техас. Через хуртовину та потужні пориви вітру тисячі людей залишилися без світла. У регіонах закрили школи та урядові установи. Також скасували сотні рейсів з аеропорту у Денвері. Очікується, що згодом шторм охопить райони скелястих гір та ледь не весь середній захід. Чудеса єгипетського маркетингу. Власник місцевої крамниці принаджує відвідувачів безкоштовним соком. Окрім цього, діє правило – чим більше вип'єш, тим більше дістанеш на додачу. Про креатив рекламної кампанії – далі в сюжеті. Поблизу невеличкого магазину в місті Танта – тиснява. Десятки людей прийшли сюди, щоб скуштувати один з найсолодших єгипетських напоїв – сік із тростинного цукру. Спробувати напій відвідувачам пропонують задарма. До того ж не склянку, а одразу літровий глек. Так власник магазину проводить змагання на витривалість та розмір шлунку. Його завдання – зібрати команду із трьох людей, які здужають випити 12 літрів солодющого тростинного соку. У нагороду переможці протягом півроку отримують змогу пити цей сік безплатно. Усилити цей величезний глек соку – це справжній виклик, а я це зробив, дякувати Богу. Що ви думаєте про цей челлендж? Думаю, що ніхто не зміг би випити цього глека. Просто мені це вдалося. Бачите, бажаю успіхів наступному, хто наважиться на це. Вигадав змагання власник магазину Мустафа Давуд. Заклад відкрив його дідусь ще 1959 року, однак прибутків він майже не приносив. А сьогодні, завдяки новій ідеї юнака, батьківський бізнес почав процвітати. Тепер у магазині завжди людно. Я проводжу змагання щодня. Приходьте хоч завтра. Що більше відвідувачів, то краще. Раніше в такому випробуванні брала участь лише одна людина. Хто осилив весь глек соку, отримував 100 єгипетських фунтів. Однак людей зголошувалося замало, тож нині я запрошую команду з кількох людей. Сік із цукрової тростини доволі популярний у Єгипті. Десь його п'ють у чистому вигляді, цукровий очерет заганяють у спеціальний прес і на виході отримують смачний напій. Десь розбавляють лаймом, м'ятою чи кокосовою водою. Люблять його і за корисність. Вважається, що він підвищує імунітет та допомагає боротися з хворобами нирок. Для магазину це непогана реклама, як і для самого напою. Тростинний сік дуже люблять за його надзвичайно солодкий смак, однак за межами України про нього мало хто знає. Сподіваюсь, змагання зроблять наш напій відомим на весь світ. Давуд каже, його успіх – не випадковість. Хлопець здобув ступінь магістра економіки, тож до реклами свого магазину підходив зі знанням справи. Іншим підприємцям бізнесмен радить. Хочете, щоб до вас приходили клієнти – вмійте їх розважати. Оксана Гашева, новини, телеканал «Інтер».
Дональд Трамп обурився повідомленням про те, що в поїздках країною його нібито супроводжує двійник дружини Меланії. Президент Сполучених Штатів звинуватив ЗМІ у брехні та використанні фотошопу задля зміни фото першої леді. Нагадаю, після відвідин подружжям штату Алабама, американські видання запідозрили, що з Трампом подорожує двійник його дружини. Спостерігачі помітили різницю у зрості та формі обличчя між справжньою Меланією та фейковою. Зоопарк у чеському місті Дечин вітає нового улюбленця – маленького альбіноса Валабі. Маля з матір'ю привезли кілька днів тому, але вони вже встигли завоювати симпатії відвідувачів. Торік не стало головної зірки звіринцю – ведмедя Грізлі на ім'я Зигфрід. Працівники сподіваються, що рідкісний білий Валабі стане новим символом зоопарку. Такі новини на цю годину. О 17:40 Ольга Бондарчук підіб'є перші підсумки дня. А я прощаюсь з вами до завтра. Побачимось на інтері.